Ну и так, друзья, очередная замена масла на мотоблоке. Сейчас чуть-чуть прогрею его. Ну и буду менять масло. Значить, міняю масло, бо предстоїть ще багато їздить. І плюс до того їздив на шабашки, це от картошку копав. Поэтому масло це треба давно було змінити. Чим я зараз і займусь. Поміняємо масло, промиємо фільтр, зальємо нове масло. І в принципі, возможно, до весни більше не міняти. Ну, подивлюсь по експлуатації, тому що на осінь у мене дуже багато робот запланованих, таких, що нас з прицепчиком поїздить. Тому буду дивитися, наскільки там я буду їздити, багато чи ні. В зависимости від того, також і масло буду міняти. Опа, я сюди потекав. Значить, промиваю у керосині. Зараз хай стече. Так, і заливаю масло саме обнаковенне, недороге дизельне. 2 літри. Вже я розказував, що якщо під пробку, то якраз це буде уровень. І, кстати, на заметку, слідіть за уровнем масла, тому що я це стільки їздив, залю там від заміни до заміни. А це чуть більше проїхав, провірив, кинувся, а масло треба долити. І долив чимало. Поэтому лучше периодически проверяйте, потому что я от не проверял, і ще б чуть-чуть, би не дай Бог. Самі знаєте, що могло произойти.
Чуть-чуть керосинчиком і двигатель промив. Конечно, кришка вже облаза такий видуний, не очень. Но все-таки освіжив чуть-чуть.